Бруно Ферреро. Короткі історії для душі. 8 березня. Вартість. Прошу, не стійте тут і не витрачайте на мене свого дорогоцінного часу. Нічого доброго в мені немає. Я огидна для всіх і для себе самої. Зустрівши священника, який запрошував її на зустріч групи молоді, дівчина давала волю своєму роздратуванню. Зі злістю і гіркотою вона викидала із себе все те, що їй самій у собі не подобалось. «Я дуже приземлена, зверхня і нецікава. У мене нестерпний характер. Зі всіма конфліктую. Ніхто насправді не бажає зі мною зближуватися. Заздрю усім подругам, у сім'ї теж усіх дратую. І що мені робити на білому світі?» Священик поглянув на неї і після хвилинної мовчанки сказав: «Чи знаєш, Люба, що у тебе прекрасні зелені очі?» Дівчина оторопіла від несподіванки і замовкла. Це був перший крок. Одна жінка мала дуже негарне, як сама вважала, покривало на ліжко. Купила його в магазині вживаних речей всього за 20 гривень, бо була на той час у важкій фінансовій скруті. Кожного дня, застеляючи ліжко, з великим невдоволенням розправляла покривало. Так тривало до часу, поки одного дня, випадково гортаючи каталог продажу товарів поштою, побачила таке саме покривало. Його пропонував відомий стиліст, майстер інтер'єрів. Коштувало воно 1200 гривень. Відколи дізналась справжню ціну покривала, змінила своє ставлення до цієї речі. Якої б поганої думки не був ти про себе, у Божих очах маєш найбільшу цінність. Є люди, які не знають, наскільки важливо те, що вони існують. Є люди, які не знають, як багато для інших важить сама їхня поява у чиємусь житті. Є люди, які не знають, скільки радості дарує іншим їхня привітна усмішка. Є люди, які не знають, яким добром для інших є їхня близькість. Є люди, які не знають, наскільки б біднішими інші почувались без них. Є люди, які не знають, що вони – дарунок небес. Але могли б знати, якби ми їм про це розповіли.